Доброго ранку, сьогодні 10 квітня, до вашої уваги новини. Батарейки, акумулятори, енергозберігаючі лампи. У Черкасах безкоштовно збирають небезпечні відходи. Здати їх на утилізацію можна в пересувних пунктах, які щодня розташовують в різних мікрорайонах міста згідно із графіком. Його можна знайти на сайті міської ради, діють і декілька стаціонарних контейнерів. З початку квітня і до середини жовтня використані люмінесцентні та енергозберігаючі лампи, ртутні термометри і батарейки можна здати у спеціальних пунктах збору. Викидати їх разом з іншим побутовим сміттям не можна. Вони містять небезпечні метали та хімічні речовини – свинець, кадмій, нікель, ртуть, цинк. Однак черкасці не поспішають здавати небезпечні відходи у спеціально призначені місця. Мусор просто! Да. А ви знаєте, що це робити не можна? Знаю. Але чому ви все-таки продовжуєте? Ви не знаєте, наприклад, де місце, чи чому? Ні, знаю. Там, де всякі комп'ютерні штучки продаються, там можна батарейки віддавати, але часу не вистачає. Натомість В'ячеслав Ткалич дорогою на роботу завертає до контейнерів. Чоловік прийшов викинути декілька лампочок та жменю батарейок. Бачите, який я свідомий громадянин. Я знаю, це місце, воно тут давно є. Тому завжди сюди іношу. Мені не важко, я тут поруч живу. Це такі справи. Якщо є можливість віднести її в спеціальне місце, то навіщо його скидати в землю? Нам вже тут жити і дітям нашим тут жити. Тому треба зберегти для них планету хоч в екології. Черкаси – перше місто в Україні, де з'явився стаціонарний контейнер для збору небезпечних відходів, розповідає еколог Станіслав Чуприна. Започаткували щорічну акцію у 2012 році. Здійснює утилізацію черкаська компанія «Олестас Еко», яка має відповідну ліцензію і торік виграла тендер на 2 роки. Від підприємств Черкас, області, від підприємств України десь близько 250 тисяч ламп на рік ми утилізуємо. Щодо батарейки, ми їх збираємо і вони зберігаються наразі на нашому складі. Начальник відділу екології Черкаської міської ради Володимир Гусаченко наголошує, безкоштовний збір здійснюється тільки від населення. З кожним роком все менше і менше становиться цих ламп, які використовуються населенням. Ми бачимо, що їх приносять там приватні підприємства. Хочу дуже теж нагадати, що всі фірми, приватні підприємства, організації зобов'язані ці лампи здавати, але за укладеною угодою на спеціалізовані підприємства, щоб вони також, ми їх не виявляли на наших контейнерних майданчиках. Наступного разу здати використані батарейки і лампи можна буде 14 квітня з 11 до 16 години біля торгівельного центру по вулиці Гагаріна. Увесь графік збирання можна дізнатися на сайті Черкаської міської ради. Юлія Норовкова, Максим Шевченко. Новини. 3 комплекси з контролю ваги транспортних засобів найближчим часом запрацюють на дорогах у Черкаській області. Автотранспорт перевірятиме на 2 відремонтованих майданчиках поблизу Умані та Золотоноші. Зважувальне обладнання придбала область 100 років. Цілодобовий контроль на дорогах здійснюватимуть спеціалісти управління Укртрансбезпеки. За минулий рік було проведено більше 4 тисяч перевірок та складено 396 актів. А сума стягнень за порушення сягає понад 90 тисяч євро. У Черкаському обласному художньому музеї представлено нову виставку творів народного художника України, лауреата Шевченківської премії, художника театру, живописця Данила Нарбута. На виставці представлені твори Мікеланджело і Троянда Грузії. Вперше на огляд глядачів запропоновані роботи пейзажної тематики, створені майстром під час літнього сімейного відпочинку у Тубільцях на Черкащині. За мить мої колеги Володимир та Діна даруватимуть вам гарний настрій, а на цьому у нас вся інформація. Побачимось о 8:30.